Даху 10-поверхівки на вулиці Миру, 18 в Ірпені дощ тепер не страшний. За 2 дні 4 працівники УЖКГ «Ірпінь» постелили тут 300 квадратних метрів нової рубероїдної покрівлі. Зазвичай така робота виконується не менше, ніж за тиждень. Були неодноразові звернення жильців верхніх етажів, де були протікання часті і так далі. Було прийнято рішення власними силами провести даний ремонт. А уздовж сусіднього будинку розпочали заливати відмостку, щоб захистити від опадів фундамент. Будинку понад 50 років, і відмостки тут ніколи не було. Щоб залити одну сторону будинку, необхідно майже 3 куби бетонної суміші і задіяти 8 працівників. Це затратно не лише по часу, а й фінансово. У нас прямі договори, як ви вже знаєте, прямі договори з власниками квартир, тобто власниками будинку. І ми своїми силами робимо ту роботу, яка закладена в наш кошторис. Тобто зробити повністю за один момент весь будинок фактично неможливо, тому що тариф людей буде дуже високий. А так, якщо розбивати його частково, робити ті самі, то воно і для людей непомітно, і робота робиться, і для підприємства незбитково. Після того, як комунальники завершать вимощення по периметру будинку, вони займуться утепленням цоколя.